Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матфея. У перший день праздноков пришли учни до Иисуса и сказали: «Где хочешь, как мы приготовали тебе съесть Пасху?» И он отказал: «Идите в город до певного человека и скажите ему: наставник каже, час мой близкий, у тебе зроблю Пасху з учнями моїми». Учні зробили так, як загадав їм Єсус, і приготували Пасху. Коли ели, Єсус узяв хліб, благословив, поламав і, даючи учням, сказав: «Берите і ешьте, это тело мое». Потім узяв келих і, подякувавши, дав їм, кажучи: «Спожиток для души». Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У тыя дні, коли собралося знов мноство людей, і не було у їх чого їсти, Єсус покликав учнів своїх і сказав їм: «Шкода мне людей, бо вже 3 дні знаходяться со мною, а не мають чого їсти». Чоловік наладжував велику вечерю і покликав многих. І коли настав час вечери, послав слугу свого сказати запрошеним: «Прийдіть, бо вже все готово». І почали усі один голодувати. Перший сказав йому: «Я купив поле, і мені треба пойти поглядеть його. Прошу тебе, пробач мені». Другий сказав: «Я купив 5 пар волов і йду випробувати їх. Прошу тебе, пробач мені». Інший сказав: «Я оженився і тому не можу прийти». Вернувшися, слуга сказав про це своєму господару. Тоді господар дома розгнівався і сказав слугу своєму: «Іди хутчей на вулиці і завулки города і приведи сюди убогих, коллег, слепих і кульгавих». І сказав слуга: «Пане, зроблено, як загадав ти, і ще єсть місце». Господар сказав слугу: «Іди до дорог і загородів, і примушай прийти, як наповнився дом мой. Бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених людей не покоштує моєї вечері». Четвертий ринок Евхаристії – це сакрамент єдності. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час Єсус сказав своїм учням: «Я виноградна лоза, ви галіни. Хто зостається во мне, а я у нім, той приносить багатий плон. Бо без мене нічого не можете зробити. Хто не зостається во мне, буде викинутий вон, як галіна, і засохне».